обхід виконання програми розвитку соціального підприємства Вінницької міської територіальної громади на 2020-2022 роки, затверджено рішення міської ради від 22.05.2020 року номер 2230 зі змінами у 2020 році. Проект рішення схвалено виконкомом міської ради, опрацьовано та підтримано на засіданнях постійних комісій міської ради, зауважень та пропозицій не надходить. Прошу підтримати проект рішення. Дуже важливе питання. Я хочу наголосити на тому, що фактично ми перші в Україні, які серйозно підійшли, розгодили, потім і затвердили програму розвитку соціального підприємництва громади. І ми перші почали думати, як ми можемо допомогти людям співпрацювати з відповідними зацікавленими міжнародними і вітчизняними організаціями в цьому напрямку, саме щоб допомогти людям, які потребують соціальної підтримки, щоб розпочати свого бізнесу. І фактично ми фундаментально перші підійшли до створення умов, які допоможуть окремим відповідачам знайти себе в підприємницькій діяльності. В першу чергу, мабуть, це направлено більше всього на учасників АТО ОАЕС. Я вам нагадаю, що, наприклад, ми зараз розпочали вже другий міжнародний такий проект співпраці з Київською школою економіки, де організовують бізнес-курси для атовців. Минулого сезону, результатом цього випуску, два випускники започаткували в місті свій власний бізнес. І ми маємо надію, що ця ідея і цей напрямок буде мати більш таку широку підтримку і реалізацію. Крім того, ми підписали меморандум із Центром Норвегії Україна з метою соціальної соціалізації військовослужбовців і ветеранів війни. Розпочали вже другий міжнародний річний проєкт з розвитку соціально-шкільного підприємництва. І, в першу чергу, це стосується ініціативи Міністерства закордонних справ Німеччини. І на цей рік ми передбачаємо у бюджеті 750 тисяч гривень. І ще хочу сказати, що дуже приємно, що саме наш Вінницький фонд, благодійний фонд «Подільська громада» створює фонд «Арсенал підтримки», який буде слугувати одним із фінансових інструментів підтримки соціальних стартапів. Тому приємно, що саме і наші місцеві громадські організації, благодійні фонди достатньо активно долучаються до цього напрямку. Тому ставлю на голосування в цілому це питання. Дякую. Сорок шість рішення прийнято.